Серія ігор Assassin's Creed вже давно перетворилася на велику мультимедійну франшизу, розпорошивши свій лор і загальний сюжет по різним спін-оффам, книгам, фільмам і, звісно ж, коміксам. Погана новина в тому, що за понад 13 років існування франшизи все це переплелося так, що в якийсь момент навіть найбільшим фанатам стало важкувато слідкувати за подіями. Гарно ж в цьому те, що серії коміксів про боротьбу асасинів і тамплієрів – це не просто супутня продукція з філерами для фанатів, а справді важливі для всесвіту історії. Вітаємо, друзі! Ви на каналі видатництва Туос Комікс. Огляд написав Денис Скорбатюк, текст читає Каспер Костянтин. І сьогодні ми поговоримо про мальопи з кредо асасина «Випробування вогнем», випущений в Україні Туос Комікс та його місце у великій франшизі. Почнемо з невеличкої преамбули. Отже, загинайте пальці, за всі ці роки в рамках франшизи Assassin's Creed вийшло 12 основних комп'ютерних ігор, 6 спін-оффів для портативних і мобільних платформ, 19 книжок, 19 серій коміксів та графічних романів, 3 короткометражні ігрові фільми, 4 короткометражних анімаційних фільмів, 1 повнометражний фільм, 1 інтерактивний проєкт у Facebook, а ще безліч артбуків, настолок, мобільних ігор на старі добрі Java і навіть одна аудіоп'єса. І всі вони канонічні, тобто в тій чи іншій мірі доповнюють загальний лор Всесвіту. Втім, не все так складно, як може здатися. Умовно, розвиток серії можна поділити на три етапи. Перший – з 2007 по 2012 роки, коли основний сюжет розвивався у відеоіграх. Другий – 2012 по 2017 роки, коли ігри не фокусувалися на загальному сюжеті і він розвивався у книгах і коміксах. І третій – 2017 до тепер, коли ігри повернулися до витоків і знову стали розвивати основний сюжет. І таким чином ми підходимо до серії коміксів «Кредо Асасина», запущеної у 2015 році, яка, по суті, стала основним майданчиком для розвитку загального сюжету франшизи на кілька років. А її головна героїня Шарлотта Дела Круз перейняла на себе естафету головного протагоніста після смерті Дезмонда Майлза. І першим томом цієї серії якраз і є «Випробування вогнем», який стане початком довгої, сповненої пригод і трагедії подорожі Шарлотти. Отже, за сюжетом, молода дівчина Шарлотта Дела Круз живе своїм звичайним життям, працює в банку, а все дозвілля проводить у відеоіграх. Втім, у нашої героїні є одна виразна риса характеру, яка частенько заважає їй будувати успішну кар'єру, а саме гостре відчуття справедливості. Через це і свою наровливу вдачу вона ніяк не може влаштуватися на якусь більш-менш пристойну роботу, але вона ще й не знає, що таких впертих ідеалістів дуже цінять в братстві асасинів. Тож усе її рутинне життя раптом летить під три чорти, коли до неї додому приходять одразу і асасини, і тамплієри. Адже Шарлотта, сама того не знаючи, володіє знаннями, вкрай необхідними обом організаціям. За сценарій у цьому коміксі відповідав Ентоні Дель Кол. І він добре вправився зі своєю задачею. Сюжет «Випробування вогнем» побудований за всіма традиціями кредо асасина. Перед нами, як завжди, одразу дві історії – у сьогоденні і в минулому. У наші дні Шарлотта з асасинами мають дізнатися, чи зрадив один з польових агентів їхнє братство. І ключ до цього знання можна відшукати у генетичній пам'яті Шарлотти. У минувшині ж ми разом з предком Шарлотти Томасом Стодардом зануримось в один із найбільш цікавих і контроверсійних інцидентів в історії США – судилище над Салемськими відьмами. Адже, як і прийнято в серії, важливі історичні події, звісно ж, відбувалися не так, як кажуть нам про це від підручників з історії. І, як і завжди, там не обійшлося без одвічної боротьби братства асасинів та ордену тамплієрів. Сюжетна лінія в Салемі дуже добре знайома читачів з горезвісними подіями тих років. Дуже класно була передана атмосфера параної та страху, яка панувала у містечку під час судилищ. Ми на власні очі побачимо, як цей побожний страх у переміжку з заздрістю перетворює людей у юрбу кровожерливих вбивць, якими легко маніпулювати.
Мені також сподобалось, як обидва протагоністи змінюються протягом сюжету. На самому початку Том Стоддарт – жорстока і цілеспрямована людина. Він готовий на будь-що, аби виконати поставлене завдання. В тому числі і кинути на призволяще інших. Він такий собі солдат, для якого мета виправдовує будь-які засоби. Але ставши свідком деяких подій, якими умовчимо, щоб не спойлерити, повністю переосмислює свої ідеали. Водночас Шарлота, яка вже було сказано, наївна ідеалістка, яка за все хороше проти всього поганого, і яка, незважаючи на смертельну небезпеку, сприймає своє знайомство з асасинами як цікаву пригоду, про яку вона довго мріяла. Та дуже скоро їй доводиться зіткнутися з реальністю і зрозуміти, що задля доброї цілі іноді доводиться робити злі вчинки. І що втягнули її у справжню війну, а не пригоду. Війну, в якій кожна твоя помилка може обернутися смертю тобі, твоїм друзям чи просто невинним людям. Малював цей комікс Конор Макрірі, і він, в принципі, зробив непогану роботу. Малюнок цікавий, а бойові сцени динамічні. Хоча деякі художні рішення Макрірі особисто я не розумію. В коміксі я помічав достатньо моментів, яких пози чи вирази обличчя героїв були занадто пафосними чи дивними. Хто знає, може то стиль такий. Наостанок варто згадати, що випробування вогнем – це лише початок значно більшої історії, яка матиме серйозний вплив на весь лор франшизи. Тому, якщо ви фанат серії ігор і деякі сюжетні речі вам досі не зрозумілі, вам точно не можна пропускати цю серію. Підтримуйте наш проект лайками та підпискою.